умне місто. В розробку цього Smart City входить декілька компаній, які тим чи іншим способом вносять свої інтелектуальні собственності в цей проект. Так само комунальне підприємство внесе свою лепту в цей проект, запатентує деякі розробки і зможе отримувати. Є на даний момент вже ряд міст, які хочуть приїхати подивитися, в першу чергу, транспортну систему нашу. Не секрет, що у нас, що в Україні є декілька проєктів у транспортній системі, але вони трошки не дотягують до того, що вона трошки закрита. Хочуть подивитися і хочуть впроваджувати все. За рахунок цього, це один з варіантів надходження до міського бюджету з продажу та реалізації інших міст цих проєктів. Ми захочемо впровадити економічну всю систему Смарці. Но якщо місто захоче, інше місто захоче купити якусь з частин, якщо частина буде відноситися, то отримає повну вартість цієї системи. Дякую. Якщо є якісь запитання. Шановний депутат, я б хотів трохи додати.